Шановні пані та панове, їх високоповажності президент України Володимир Зеленський та генеральний директор. Ми чітко розуміємо, що це один із кроків Російської Федерації. Ще одні, це вже працюють там спецслужби, це вже не просто про фейк-ньюс, а зрозуміло для чого, дійсно для дестабілізації ситуації в регіоні, для загроз Молдови. Вони їм показують, що якщо Молдова буде підтримувати Україну, будуть такі чи інші кроки. Ви сказали, що підтримуватимете Україну, її, по-перше, відновлення Чорнобильської атомної... Що стосується тих чи інших російських військ, які постійно присутні на території тимчасово окупованої частини Молдови, а саме на Придністров'ї, багато-багато років. Ми знаємо, що вони в постійній готовності, чекають того чи іншого наказу, але ми розуміємо їх потужність, і українські збройні сили до них готові, і їх не бояться.